Dear colleagues, welcome to the pre-match press conference of the head coach of football club Dynamo Kyiv, Oleksandr Shovkovsky, and the player of Dynamo Kyiv and national team Ukraine, Volodymyr Brashko. First of all, we'll start the press conference with the questions for the our player, and then we'll continue with the head coach. Питання до Володимира. Минулого тижня ви пропустили з майже останнім ударом проти Рейнджерс у матчі. Матч з Вересом також не був простий, але ви все одно здобули результат. Як команда налаштована на завтрашню гру з таким станом? Та стан добрий, бо ми здобули останню перемогу і всі в гарному настрої готуємось до Рейнджерсу. Готувались у звичайному режимі. Всі розуміють відповідальність і всі розуміють важливість цієї гри. Нам треба перемога тут, щоб пройти в наступний етап. І будемо робити завтра все для цього. Володимире, перед матчем відповіді з Партизаном вам наложили декілька швів на... як ви зараз почуваєте себе? Та почуваю добре. Я після цього інциденту готовий був грати і не пропускав жодного тренування, бо відчував добре, і воно мене не безпокоїть і не заважає тренуватись, і не відчуваю ніякого дискомфорту. Олександр Володимирович, який кадровий стан команди перед матчем завтра? Чи ті гравці, які не грали проти Вереса, чи вони всі готові, щоб долучитися до команди завтра? Доброго дня. Хочу сказати, що так, ми провели гру в чемпіонаті України, виграли 2-1. З гарним настроєм готуємося до цієї гри. І в нас, в принципі, основна обойма готується. Точно в цій грі не зможе прийняти участь Володимир Шепелєв, який отримав ушкодження, і він зараз відновлюється в Україні. Так само і Микола Михайленко отримав невелике ушкодження, він з нами не прилетів, тому що ми вирішили, що немає сенсу йому летіти, два перельоти з гомілкостопом, щоб не набряк додатково. А так, в принципі, всі основні гравці готуються і готові вийти завтра на футбольне поле. Пане Олександре, у першому матчі в Любліні після 70-ї хвилини Динамо майже не мала моменту в атаці. Не пов'язано це з замінами на 69-й хвилині Шапоренка та Піхальонка? Чудове запитання. З чим це пов'язано, з чим не пов'язано. Я хочу сказати, що, безумовно, по ходу гри команда готується, команда грає, і десь ми розуміли, що буде тиск з боку нашого суперника, і намагалися знайти можливість для виходу в контратаку. Але я не погоджуюсь з вами в тому плані, що після 75-ї хвилини команда не грала. Запитання до Олександра Шовковського. Ласкаво просимо до Шотландії. Нам відомо, що ви вже грали на цьому стадіоні, ви грали проти Шотландії. Які у вас враження, які у вас спогади про той матч? Дякую за ваше запитання. Так, з Глазго у мене особисто дуже чудові спогади, тому що останні матчі ми тут грали матч, коли я був ще в штабі національної збірної команди України, ми грали проти Швеції і в додатковий час виграли 2-1 і прийшли в 1/4 фіналу. І потім грали зі збірною Шотландії. Стикові матчі за право участі на чемпіонаті світу. Виграли теж ту гру. Я пам'ятаю чудово цей стадіон, цю підтримку. Це завжди приємно грати при переповнених трибунах і завжди приємно грати, коли відчувається
підтримка з боку команди, навіть якщо це команда суперника, тому що футбол – це для гра для глядачів. І ми маємо розуміти, що ми скучили за матчами на високому рівні, ми скучили за матчами при переповнених трибунах. Нам цього не вистачає на сьогоднішній день. Але це ті емоції, заради яких, в принципі, футболісти виходять на футбольне поле. Чи ви вважаєте, що великий натовп, який збереться на Гамден парку завтра, якось надасть поштовху вашим гравцям? Я вважаю, що взагалі люди, які прийдуть завтра на стадіон, це вболівальники, які в першу чергу, безумовно, вони люблять свій клуб, але так само вони люблять і футбол. І ми хочемо зробити все можливе, щоб це було дійсно видовищна гра, і вони оцінили також нашу гру. І, безумовно, результат, на який ми сподіваємося. Олександре, ви, звичайно, дізналися багато про Рейнджерс з попереднього матчу. Чи є якийсь окремий гравець в Глазго Рейнджерс, якому б ви хотіли приділити якусь додаткову увагу? Дякую за ваше запитання. На футбольне поле виходить, грає команда. І кожен гравець прагне зіграти максимально якісно і в максимально свою кращу гру. Це завжди так було, і це, безумовно, так і має бути. У когось є сильні сторони, у кого буде намагатися їх реалізувати. Так само є сильні сторони і у наших гравців, які будуть прагнути зробити все можливе для того, щоб проявити свої сильні якості. Я завжди не відокремлював гравців від команди і вважаю, що для досягнення великих результатів кожен з гравців має ставити своє особисте, підпорядковувати своє особисте бажанню і ідеям, і досягненню команди. Цілому. Тому ми готуємося на дуже складну, але я впевнений, цікаву гру. Чи ви мали шанс поспілкуватися з або Олег Кузнєцовим, або Олексієм Михайличенком про завтрашній поєдинок? Можливо, вони якісь поради передали від їхньої знання Рейнджерс? Безумовно, останні їх матчі. Це жарт. Такої можливості в мене не було, але, безумовно, там в певних колах ми багато говорили про стосунки цікаві і той період, коли ці гравці були грали в Шотландії. Дякую усім, гарного, спокійного, тихого вечора. Слава Україні. Thank you very much indeed. Have a quiet evening and glory to Ukraine. Шановні колеги, ми чекаємо вас на відкритому тренуванні. Перші 15 хвилин для вас будуть відкриті.